у вітчизняній історії було багато трагічних сторінок, але те пекельне полум'я загартувало українську націю. Ми згадуємо минуле, щоб не допустити чогось подібного у майбутньому. Драматичні події, які пережив український народ, доводять, що насильство і тоталітаризм ніколи не приносили добра. Майбутнє процвітання України можливо побудувати тільки на принципах демократії, верховенства права та рівності перед законом. Важливо завжди пам'ятати, що жодна неправда не залишиться непокараною. Тому ми повинні всі разом, як єдиний український народ, відновлювати свою історичну пам'ять. Ми повинні досліджувати свою правдиву історію і свідчити про неї перед майбутніми поколіннями та світом. Сьогодні ми маємо волю і незалежність, що далися нам мільйонами життів. То мусимо за всяку ціну усвідомити, лиш два ліки є для українця. Той перший лік – чотири букви «Воля». Той другий лік – два слова «Рідний край». Любіть свій рідний край так, як любили ті, які боролися, падали, вставали, черпали силу із рідної землі, як і ті, які і досі проходять пекло і згоряють на жартовнику батьківщини, захищаючи її від ненависних загарбників. Хай буде вічною слава героям! Просимо Пресвященого Владику та всечесних отців відправити панахиду та помолитись за упокій душ всіх тих, хто загинув у ті страшні роки. Нехай Господь оселить їх у своєму небесному царстві. Дорогі наші воїни, цей день у календарі нашої країни має дуже особливе і, не перебільшу, коли скажу, надзвичайно важливе значення. Цей день повинен бути записаний золотими літерами у підручниках для школярів, у конспектах для студентів, на кожному місці праці. Цей день повинен бути свято шанований. Він відрізняється від будь-якого іншого свята. Бо це свято тих, без яких сьогодні не було би ні нашої держави, ні нашої рідної мови, ні нашої культури, нічого. І не віддавши шану тим людям, мільйонам українців, ми, дорогі, були би негідні носити ім'я українець-українка. Наші військові на Донбасі беруть натхнення, силу, мужність, власне, з прикладу всіх тих, які протягом віків, але, зокрема, протягом новітньої історії ХХ століття, мучилися, страждали, були катовані, але ніколи не здалися, ніколи не похитнулися. То їм сьогодні ми
віддаємо шану. Цей день є днем молитви, днем роздумів, днем смутку також. Але, дорогі брати і сестри, чому він такий важливий? Бо це день надії. Це день надії, коли старші ветерани визвольних змагань, поглянувши на молоде покоління, можуть сказати: ми вам передаємо естафету. Але, дорогі, дуже багато завдань несе цей день. І, зокрема, найважливіше завдання – виховання дітей і молоді. Так би хотілося, щоб сьогодні поряд з нами стояло багато студентів, багато учнів, щоб вони були свідомими того, на чому вони будують своє життя. Один древній, радше середньовічний філософ сказав, що успішне покоління є лише карликом, яке сидить на плечах минулих поколінь, які віддали своє життя, щоб той карлик тепер був успішним. Віддаючи шану, ми хочемо згадати, направду, всіх. Мені доводилося багато разів відвідувати різні тюрми, табори в Росії, де наші політв'язні, наші священники, єпископи, наші прості, звичайні люди загинули чи відбували несправедливі вироки по 20 років, 25 років. Як би хотілося, щоб наше молоде покоління могло бути свідоме, яке це страшне зло – комунізм, яке це страшне нелюдське поняття – комуністична ідеологія, щоб з тим ніколи не жартувати, щоб з тим ніколи не можна було з того забути або тому надавати малої ваги. Нехай наша пам'ять про тих відомих і невідомих, бо більше є невідомих все ж таки, які пішли у вічність і ніколи не почули тут на землі вдячності за свій подвиг. Подвиг патріота-українця. Нехай наша ця маленька молитовна пам'ять і ця нинішня зустріч стане для них цим словом. Спасибі вам. Ми про вас пам'ятаємо. Ми ніколи про вас не забудемо. Христос воскрес! Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять жертв великого терору в Україні. Велике страждання могло тебе в країну відкупити, було б твоє велике панування, нікому ти не мусила вступити. Якби могучість, щастя і свобода вимірювалась по мірі сліз очей з народа, скажи, хто б з собою суперництво несіс? За нашу незалежність, за нашу свободу українці поколіннями ставали на боротьбу і віддавали своє життя. Ціна нашої перемоги –
не завершена ще перемога, дуже висока. Червоний терор, 18-21 роки тамтого століття, так звані політичні процеси, експлуто визнання України, Великий терор, Голодомори, 41-й рік, 1,5 мільйона українців з Західної України було вислано з 39 по 41 рік. Кінець червня, більше 20 тисяч в Тернополі, Львові, Бережанах, Сокові, Кремниці було розстріляно без суда і слідства наших українців. Тільки за те, що вони любили Україну, за те, що вони асоціювали себе з Україною. Сьогодні хочу сказати, що сьогодні маємо одну дату, 75 років, як той самий російський, більшовицький режим, сталінський, провів геноцид над кримсько-татарським народом і 18-19 травня 1944 року кримські татари були вислані з кримської землі. Ми сьогодні не можемо також не згадати тих, які в часи незалежності віддавали своє життя. Хто пам'ятає, Ярослав Ворожко, Роман Купер, Іван Гавдида. Це вже тут, це вже наші соратники, наші побратими. То, що ми сьогодні визначаємо, це дуже добре, але справа, за яку віддали життя ті самі кращі покоління, хлопці, дівчата, які сьогодні відстоюють наші національні українські інтереси на сході України, має бути завершена. Завершеною побудовою української національної держави, де українець буде господаром на своїй землі. Слава Україні! Христос воскрес! Сучасні отці, наші шановні керівники області і міста, шановна, сьогодні траурна патріотична громада, вшановуємо день пам'яті жертв політв'язнів і репресованих. За президента Ющенка у 2007 році було видано указ про встановлення Дня пам'яті жертв політичних репресій у третю неділю травня кожного року. І тоді на державному рівні по всій Україні це вшановується.